Я би хотіла зараз коротко поділитися своєю історією. Все вам не розповім, але трохи розкажу. Взагалі-то, коли я отак свідчу в церквах, мені хочеться за звичку сказати «Привіт вам з Києва! Привіт вам зі Жмеринки!» Але тому що в нашій країні, як ви знаєте, розпочалося повномасштабне вторгнення, 24 лютого, в мій день народження, ми виїхали з Києва, залишили нашу країну. І зараз я вам хочу передати привіт від церкви «Хліб життя» Springfield, Missouri, то був наш старший пастор. І я рада, що я тут, хоча в мене в планах того не було. Але то інша історія. Хочу розповісти про те, як Бог був вірний на моїх шляхах. Я покаялася на залізничних коліях. Коли мені було 14, моя мама на той момент вже знайшла Господа. І я, як дитина вже віруючих батьків, час від часу відвідувала недільну школу віруючої мами, перепрошую. То було 26 років тому. З того часу я жодного разу не пошкодувала, що я присвятила своє життя Господу. Ми йшли по залізничних коліях з декількома братами з нашої церкви, і один з них сказав: «Я знаю, що потрібно, щоб Бог зробив пробудження в нашій маленькій церкві в місті Жмеринка Вінницької області. Я знаю, що потрібно, щоб було пробудження в нашому місті». І він сказав: «Пробудження починається з мене». І став перераховувати людей, які, на його думку, могли долучитися до його челенджу, до такого виклику, який він вирішив тоді озвучити. Він сказав: «Я зрозумів, нам потрібно жити без найменшого гріха, навіть неправди не сказати, якщо прогнівався, розібратися з тим гнівом якнайшвидше, якщо образив когось, попросити вибачення, а краще взагалі не ображати, не брати чужого, навіть якщо то просто красива ручка десь в офісі». І, знаєте, він почав перераховувати людей, які погодяться на такий виклик. І перерахував декількох, які йшли з нами, декількох, яких з нами не було. Потім сказав: «Ну і Світлана, якщо схоче». Я йшла трохи попереду них, і я просто так от на 180 градусів розвернулася і сказала: «Так, звісно, я хочу. Я хочу служити Богу по-справжньому, і я хочу, щоб було пробудження». І до того я жила, знаєте, таким подвійним життям, і вашим, і нашим. Але на той момент мені стало все одно, що будуть думати про мене люди. Да? Наш такий національний гріх. А що люди скажуть? Ми так часто орієнтуємося на думку людей. І я зрозуміла, що для мене найважливіше – це думка мого небесного батька. І до того мені було соромно признатися, що я до штундів ходжу, да? Що скажуть мої однолітки, що скажуть мої сусіди. Але на той момент сказала: я хочу служити Богу. І за декілька років я отримала ще одне підтвердження, що Бог дуже близько, і Він чує мої молитви. Мені було 19 років, я йшла пізно ввечері, і раптом відчула, що хтось мене наздоганяє. Коли я тільки зібралася втекти, трошки пробігтися, я зрозуміла, що вже часу нема того, що чиїсь такі великі руки, то якийсь був чоловік п'яний, на підпитку він стиснув моє горло і щось почав від мене вимагати. Я не розуміла, що він від мене хоче. Але я просто, як тільки він трошки відпустив моє горло, вимовила: «Ви зараз серйозно ризикуєте, тому що я віруюча, я християнка, і просто зараз ви торкаєтеся зіниці ока мого Бога». Він став брудно матюкатися і ще більше стискати моє горло. Але коли він знову його відпустив, він почув молитву на інших мовах, таку гарячу вопль до Бога. І уявіть мій подив, коли я побачила його, він просто впав, ніби хтось відкинув його від мене.
і лежав на такій відстані, як вихід з церкви приблизно, і дивився на мене переляканими очима. Я не знаю, що то було. Чи Бог послав свого ангела, чи він просто сам спустився, мій небесний батько, сказав, це моя дорогоцінна донька, не смій її чіпати. Вона моя, ти не маєш на неї права. Але я вивчила цей урок. Якщо ти починаєш служити Богу насправді, не тільки в неділю зранку, не тільки там, де тебе бачать люди, але повністю всім серцем посвячуєш себе йому. Він залишиться вірний в будь-якій ситуації. Він збереже, він допоможе, він буде з тобою. 2020 рік – той рік, який так багато змінив в нашому житті. Я слухаю одну проповідь Девіда Вілкерсона про те, що дуже важливо молитися за свою сім'ю. І він запитує, а ти молишся про своїх рідних? А чи є в тебе хоча б раз в тиждень день, коли ти відмовляєшся від того, що тобі подобається, від любимої їжі, чи, можливо, від соцмереж, від Інстаграму, для того, щоб шукати мого лиця і плакати перед моїм престолом за твоїх рідних і близьких, які йдуть прямою дорогою до пекла? Я плакала, коли я почула ці запитання. І я просто сказала, Господь, я не молюся. Так, я майже кожну неділю в церкві пишу записочку. Будь ласка, брати і сестри, помоліться за моїх рідних, за мого брата і сестру, невіруючих, за мого тата, за всіх, хто ще не знає Бога. Але я не молюся. Галочку собі поставила на церкву, на братів і сестер відповідальність переклала. І ніби як спокійно. Я позвонила до своєї мами. Кажу, мама, цей рік тільки розпочався. Нехай цей рік буде роком спасіння для всіх рідних нам по крові. Навіть якщо ми не знаємо, як звати і ніколи не бачили, ми будемо за них молитися і стояти в проломі. Ми з мамою погодилися раз в тиждень молитися, поститися за них. І наприкінці року мені було дуже важко. Я просто відчувала, як темрява ніби насуває, знаєте, от таке буває відчуття ж. І ти не маєш змоги, не маєш сили прорватися. І в такий момент так важливо плече брата і сестри, правда? Так важливо, щоб церква стала рядом, поруч. І моя церква в Києві, Жива Надія, вони молилися зі мною, я попросила, це було 29 листопада. І на наступний день, це був день посту і молитви. Ми з мамою, вона в Жмеринці, я в Києві, помолилися телефоном. Я зібралася піти на квартиру до свого одного родича, який все життя служив дияволу, і який був у нас в цьому молитовному списку. Ми молилися за його спасіння. І коли я зайшла, я дуже коротко цю історію розповім. Якщо схочете, на Ютубі є моя історія Світлана Кучеренко, просто пошукайте більш детально. Я зайшла до нього, буквально минуло декілька секунд, я почала знімати курточку і відчула сильний удар ззаду. Коли я обернулася, я побачила ніж, занесений вже з моєю кров'ю, щоб продовжувати вдаряти. Чудо в тому, що Бог не просто зберіг моє життя. Той ніж прорізав глибокі м'язи спини, буквально декілька міліметрів від хребту пройшов, зупинився біля основи легенів і зігнувся в моїй спині. Але при цьому не задів жодного життєво важливого органу. Слава Господу! На моїй руці, того що я одразу схопила його з ту руку з ножем, щоб він не продовжував вдаряти ні себе, ні мене, було 5 колоторізаних ран, їх зашивали на БСП, хто знає, в лікарні. І чудо, що всі сухожилля залишились цілі. Він намагався виколоти мені очі. То був такий, знаєте, намагання принести мене в жертву дияволу, того, що він все життя служив різним окультним практикам. Він був професором парапсихології, гіпнозом займався, різними мерзотними для Бога речами. І він намагався мені виколоти очі, і навіть тут була царапинка невеличка. Але, слава Господу, очі залишились цілі. І коли я вже лежала на
разом на операції до мене дійшло, що ніж зігнувся. Я кажу лікарю: слухайте, ніж зігнувся в мене в спині. А він каже: твоє щастя, що він зігнувся не об твій хребет, бо тебе вже не було в живих, або ти все життя провела на інвалідному візку. Слава Господу! Бог добрий до нас. Я впевнена, що той мій родич, він покаявся перед смертю. За 4 місяці після того, як це трапилося, він пішов з життя своєю смертю. Тобто він просто помер вночі в себе в квартирі. І це чудо. То такі люди просто так не йдуть. І я знайшла молитву покаяння в його речах. Потім одна родичка казала, що бачила його і каже: він сяв як янгел, мабуть, з ним щось трапилось. Я вірю, що Бог таки почув мої молитви і мамині молитви. І я з ним зустрінусь там, в небесах. І я просто хочу вас сьогодні підбадьорити. Мій час майже вийшов, лишилось трошки на пісню мені ще. Але я хочу підбадьорити вас, що продовжуйте стояти в проломі за своїх рідних і близьких. Не опускайте рук, навіть якщо здається, що Бог не чує ваші молитви. Він почує, він знає. І пісня про те, що кому ми можемо довіряти? Люди підводять, президенти змінюються, і теж такі нестабільні. Але Бог, він той, кому варто довіряти в будь-якій ситуації. І сьогодні він хоче допомогти тобі. Він знає твій біль, він знає твоє серце, і він поруч і чує твої молитви. Кому довірю я, Мрії? Кому довірю я? З ким розділю свою печаль? Хто проведе мене крізь бурі? І хто мене нікому не віддасть? Хто дав мені мій перший подих? Шлях, хто чує всі мої молитви, і хто відповідає кожен раз? Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряє. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Кому довірю я, мрій, з ким розділю свою печаль? Хто проведе мене крізь бурі? І хто мене нікому не віддасть? Той, хто дав життя, дав життя, не залишить нас, лиш йому.
великий потутні святи, вічний Господь, суддя милосердий, вірний, праведний, праведний Бог, великий, могутній. Він хоче прийти і допомогти, і стати відповіддю на усі твої запитання. Він Бог, якому можна довіряти. Йому довіряю. Мрію. І все моє життя. Слава Йому.